зараз ми на останній частині Гаррі Поттера, коли відбувається фінальна битва добра зі злом. Побіда буде за вами тільки тоді, коли ви відчепитеся від усіх остатніх і врешті зойметеся собою. Хоча б поставите у кожному домі по унітазу. Своїм, а не краще. За правду якраз боротися дуже важко, але от без брехні справді жити легше. Вітаємо вас, це програма «Безвіз». Програма, у якій ми без кордонів та без цензури обговорюємо важливі для нас теми. Валерій Руселік. І наша непараунальна красуня Таня Іванська. Привіт, Таня. Вітаю, господарство. Мені здається, знаєш, ти мені робиш компліменти, а наші глядачі роблять компліменти тобі в тому числі. І дякують, Валерій, і роблять компліменти за чудову білоруську мову. А ми, в свою чергу, дякуємо вам. Я просто стараюся дотягнутися до узровню наших глядачів. Господарство, дякую велике вам за ваші коментарі, за вашу увагу. Я нагадаю, що знайти нас вельми легко. Это треба зайти на Белсат Ньюс на Ютубі. Там є укладка плейлисти, самый перший плейлист «Безвіз». І там ми з Танєю разом з вами заходьте, коментуйте, глядіть. І ось є... І обов'язково вподобайка та комент. Запам'ятайте, будь ласка, вподобайка та комент – це до нашої спільної перемоги. Для нас справді дуже важливо. Ось так влаштовані алгоритми Ютуба, щоб ви нас коментували. Хоча б ставили плюси, крапку, мінус, що завгодно, але коментуйте та залишайте свої вподобайки. Для нас це важливо. Так працює алгоритм Ютуба. Судячи з ваших коментарів, які ви лишаєте, вам подобається програма. Тому давайте усі разом зробимо так, щоб її побачило чим більше людей. А до глядачів, які дивляться нас на Белсаті, таке саме прохання. Подивилися на Белсаті, зайшли в YouTube, лайкнули, прокоментили і маєте чистий спокій. І ще отшерили. Так, так. Так, так само. І ось було так само, була пропанова лайфхак від Юрія Міщенко, щоб зробити особний YouTube-канал «Безвіз». Ну, на великий жаль, це... Не зусім реально виглядає. У Белсат вельми шмат програми, коли для кожної створити особний YouTube-канал, ну, можна з'їхати з глузду, а нам з вами треба тримати розум тверози і прозристий і чистий, каб перемогти всіх ворогів. Тому що нам ще воювати і воювати. Таке ще Кітано пише. Та ти що? Ну да, з пам'ятниками і з названнями вулиць бороться легче. Що я вам скажу, таке ще Кітано? Напевно, дуже любить гру Mortal Kombat, так ось вам фаталіті. Знаєте, за правду якраз боротися дуже важко, але от без брехні справді жити легше. На гэты коментар, на гэты адказ Тані я так само раю звернуць увагу і нашому гледачу Максу Долгополову. Так. Увага, сябры! Нарэшце до нас дакаціліся TikTok войскі Путіна. Таму што вось чалавек піша: «Ахмат, сіла, слава Росіі, пабеда будзе за намі». Макс, пабеда будзе за вамі толькі тады, калі вы адчэпіцеся ад усіх астатніх і ўрэшце зоймецеся сабою. Хоча б поставите у кожном доме по унітазу. Своїм, а не краденим. От тоді, можливо, буде у вас ніяка перемога. Що дуже важливо. Так. Жігімонт Кістутавіч, перепрошую, якщо я не так прочитала. У новій демократичній Білорусі треба буде обов'язково змінити назви вулиць. Наші вулиці повинні бути названі в честь наших справжніх героїв. Так. Це справді важливо, і, власне, ми про це й говорили в минулій передачі, що саме через ось такі, та здається, що неважливі деталі, як сама російська пропаганда кричить про те, що неважливо, як називається вулиця, але русський мір і заходить через назви вулиць, через мову та через книжки. Таня, ти трошечки нагнітаєш. Так. Ось Ірина Каїра, вона... Зріт в корінь. Вона нас з тобою розкусила одразу і всім радить. Здравомислящі люди, не слушайте цю пропаганду. За скільки десятків тисяч валюти ці ведучі намагаються построїти єдиний славянський народ – росіян, білорусів і українців? А чому в Україні, що колбаса по 2 гривні, газ, якого в Україні достатньо для нужд простого народу, чому за всі роки самостійності
рост і росте в ціні. Мені тяжко тут в угулі сенс просто, у цьому виказуванні. Просто коли боти перекладають через Google перекладач, вони не ставлять коми крапок, розумієш? Гэта люди так по-російську пишуть. Як, ну, я ж кажу, через Google перекладач. Як у їх ось ця мисля ось так ось плаває. Почему вместо роста економіки українські політики займались переименуванням вулиць? Вы обвиняете Россию в том, что творите сами. Слушать вас противно, да и слушать не буду. Ну вот. І не слухайте, і бажано відчепіться. Будь ласка, ну просто відчепіться. Робіть свої Росії, що хочете. Хочете, ходіть в туалет на вулицю. Хочете, ставте унітаз прямо посеред кімнаті і там ходіть в туалет. Тільки відчепіться від нас, це наші справи. Наташа Котлярова пише, хотілося б почути історію Білорусі. У мене відповідь для Наташі Котлярової. Наташа, разом із вами ми будуємо ось цю історію Білорусі і України. І завдяки вам, дякуємо вам за коментар. Власне, сьогодні ми поговоримо про історію наших книжок, напевно. Про те, як наші книжки виживали під час ось цієї проросійської навали. Тебе була улюблена книжка в дитинстві? Звісно. Якою мовою? Ну, білоруською. Так? Це Володимир Короткевич. Я тобі скажу, велика частка білорусів, особливо, хто потім перейшов на білоруську мову, став свідомий білорусом. Мені, до речі, про це є у сюжеті. Прочитав Короткевича, натхнився, подумав, ми такі файні. Ну от бачиш, а в мене перша улюблена книга були, це були три книжки, і вони всі були російською мовою, тому що я народилася за часів Радянського Союзу. В 91-му році я приїхала в Україну, і в мене всі книжки були російською мовою. І українською я почала лише читати в школі, лише в рамках шкільної програми. На щастя, зараз ситуація в Україні змінилася. І от як саме, давайте подивимось. Після розпаду Радянського Союзу українське книговидавництво отримало свободу і позбулося цензури. І вже за рік після здобуття незалежності в Україні з'являється чимало приватних видавництв. Харківське фоліо, Львівська кальварія, відомий на весь світ Абаба Галамага – всі вони засновані на початку 90-х. Згодом з'являються клуб сімейного дозвілля, видавництво Старого Лева, Наш формат та інші. Після дефолту Росії 98-го року українське книговидання опиняється на межі виживання. Книговидавці потерпають від несправедливих законів, а книгарні – від рейдерських атак. І за тим, і за іншим часто стоїть центральна або місцева влада. Книгарні та бібліотеки перетворюються на ресторани, нічні клуби та люксові магазини. У мене душа кров'ю обливається. Там все потрощено. Ще однією проблемою стало те, що отримавши свободу від СРСР, книговидавці не отримали нових законів. Деякі норми і далі регулювалися старими радянськими кодексами. А от нові документи виписувалися так, що українська книга змушена була конкурувати з російською. Причому на дуже невигідних умовах. Це відбувається, звичайно, насамперед через русифікаторський закон, який прийнятий. Свідоме формування національного книжкового ринку розпочалося саме після Революції Гідності. У суспільства з'являється запит на українську книгу, яка є хоч і дорожчою, але якіснішою. Вже давним-давно пора українцям читати Коран також і на українському язикі. По всій країні щороку відбуваються книжкові форуми, виставки та фестивалі. Купити нові книжки стає ознакою гарного тону і смаку. Так, це подарунок від видавничого дому школи. Коли здавалося, що усі питання врегульовані і українському книговидавництву нічого не заважає, сталася пандемія. Щоб підтримати бізнес та заохотити українців, влада виплачує людям по 1000 гривень за щеплення, які можна витратити на книги. Отримали пошти, така, якраз на книги. Черговим випробовуванням для української книги стала війна. Втім, вже за кілька тижнів після широкомасштабного вторгнення Росії видавці поновили свою роботу, незважаючи на вибухи та постійні обстріли. А віз книжок з Білорусі та Росії заборонено тепер на законодавчому рівні, бо українська книга завжди перемагає. Знаєш, Валерія, передивилася знову сюжет, який я робила, і я тобі чесно скажу, я коли його дивилася, в мене от... Ось ця, знаєш, така ностальгія з приємним присмаком тепла, тому що я настільки обожнювала ось ці форуми книжкові, книжковий форум в Арсеналі, книжковий форум у Львові. Це завжди їдеш, знаєш, і повертаєшся з цілими торбами якісних, прекрасних українських книжок. Чудові переклади. Це...
Я дуже за цим сумую, чесно. Я дуже за цим сумую і дуже чекаю нашої перемоги, щоб ми нарешті відновили ось ці форуми, ось ці книжкові фестивалі. Хоча, до речі, як кажуть експерти і різні соціологічні дослідження, кажуть, що українці не є однією з найбільш читаючих націй, але ми виправляємось. Ну, я ось, власне, на Кунгета хотів спитати. Ти була така типова українка з торбами книжок? Ці попросту ось, ну... Не типовая такая, можно сказать, таких мало, а основная частка украинцев. Як в огуле украинцы читают, не читают книжки? Потому что, глядишь, вот нават у поляков зараз, я опошнее социологическое доследование глядел, у них там больше за полову за год они вот на книжки не прочитали. Як у вас с этим? Я скажу так, у нас справді зараз з'явилася мода на книжки, тому що книжки стали настільки якісними, що навіть не читаюча людина просто хоче їх мати. Вони стали якісні, вони стали з чудовим змістом, з чудовим наповненням. Більше того, бізнес навіть вкладається, приватний бізнес так само вкладається у випуск книжок, і видавництва працювали до початку повномасштабної війни наповну. І якщо навіть людина не прочитала і однієї книги, то так чи інакше, якщо вона проходила повз цей книжковий форум, вона заходила і щось таке купувала. Дуже великий попит у нас на дитячу літературу, ну, тому що діти мають читати, і справді там дітям дарують книжки. І от дитяча література в нас взагалі на дуже високому рівні. Я тобі поготов скажу, ось у нас з беларускай дзіцячай літаратурай вялікія праблемы, таму што дзяржава практычна не займаецца беларушчынай, а наадварот займаецца расіязацыя беларусаў, і вельмі часта, не маючы магчымасці дастаць нейкую беларускую дзіцячую кнігу, маладыя таты і мамы набываюць украінскія кніжкі і папросту аўтаперакладам па-беларуску чытаюць, дзеткам распавядаюць, вось бяруць украінскія кнігі. Ну, бачыш, тут мені здаецца, що має бути не лише роль держави, так, а і роль приватних підприємців, і запит суспільства. Тому що, як ти побачив у нас в сюжеті, у мене, та, в сюжеті, у нас справді видавництва спочатку працювали лише самі своїми потужностями, а потім вони стали знаходити спонсорів. Самі будівельні фірми, наприклад, вони вкладають в книжку, розповідаючи про історію розбудови Києва, наприклад. Так, вона себе прорекламує так само в кінці, але вона видасть про це книгу. Це зацікавленість усіх. І держава, основне, зрозуміла, що великі видавництва – це так само шматок податків. Це так само економіка країни, і тому от на щастя, я можу констатувати, можливо, це моя суб'єктивна думка, але з того, що я бачу, вони співпрацюють і дуже вдало. Ти ведаєш, гэта все файна, гэта все класна і так має бути, але гэта, канешне, з одной агаворочкой. Калі ёсць свабода і калі твоя держава не воює супраць цябе і твоєго народу, ведаєш. Тому що інакш, калі берем Беларусь, ну, у нас гэта от немагчыма ад самага пачатку. Тому що як ти будзеш выдаваць беларускія кнігі, калі за іх хапаюць на вуліцы? Знаєш, ми от говорили про дитячу літературу, і я дуже рада зараз привітати у нас в ефірі людину, чиї книжки, от є абетка від Абаби Галамагі, і я якось це Івану Малковичу сказала на сцені, коли мій син виграв його чергову книгу, третій том казок, 100 українських казок, я йому сказала, що зараз я ось цю абетку українську від Абаби Галамагі дарую, як колись дарували Кобзар. У всіх моїх похресників і моїх дітей є ця абетка. Іван Малкович, поет і видавець, власник і директор видавництва Абаба Галамагі, разом з нами, зараз на зв'язку. Пане Іване, як українській книзі вдалося вижити і завдяки чому? Перш ніж відповісти на це запитання, я передовсім хочу привітати своїх білоруських колег, які видали українською мовою Гаррі Поттера. І коли нам пару років тому прийшов цей примірник, у нас у видавництві було справжнє свято. Ми дуже тішилися, що нарешті є і білоруська версія цієї книжки. Україна просто, ну, мабуть, тому що вона трохи більша і трохи незалежніша, нам було легше. Я своє видавництво почав 30 років тому, це вже 31-й рік нам пішов. І спочатку це було як Дон Кіхотство, це була одна, дві, три, 10 книжок.
А потім це вже десь починаючи з 2000 року, коли нарешті українська держава під нашим тиском прийняла закони, які податки знімали з українського книговидання, ми почали спинатися вже на економічніші ноги. І зараз, якщо завітати на наші там книжкові виставки в Арсеналі мистецькому чи на Львівському форумі, ви переконаєтеся, що Україна – це вже така справжня книжкова держава. На це мені колись років десь 5 тому вперше вказав навіть посол Канади, коли ми з ним разом були в Канаді, в Україні. Він каже, ви бачите? Дивіться, це вже зовсім як я в Канаду приїжджаю на виставку, це вже мало чим відрізняється. У вас вже усі ніші зайнято. І справді це важливо, що не тільки дитяча література, там художня, шкільна, історична, але вже в нас заповнені ніші і нонфікшн, природничих, інженерії, економіки, потрошку медицини. Тобто, але тут, звичайно, роль держави тільки в тому, що були зняті податки, а так ми всі виживаємо самі. І тут вже залежить від таланту видавця, я думаю. Так. Спадарю Івані, по-перше, я хотів би потлумачити свою реакцію. Ви коли сказали про Гаррі Поттера, я вельми устешився, тому що якраз з вашого видавництва я перечитав колись Гаррі Поттера по-українську якраз. І тому Боже, як це приємно. Виявляється. Послухайте, я хотів удокладніть все-таки на конт ролі держави у розвитті українського книговидавництва на теперішнім гістарычным адмежку часу. Ці гэта былі толькі гэта зняцці падаткаў, альбо, магчыма, яшчэ былі нейкія датацыі, альбо датацыі украінскай кніжцы сёння не патрэбныя ніякія, і гэта дастаткова прыбытковая сфера бізнесу. Ну, у правідных выдавніцтва вже прибуткова сфера менш-більш бізнесу. Ніяких дотацій державних не було. Принаймні, я ніколи не користувався ним. Я це робив показово, виключно. І навіть коли там 2 роки тому ковід був, і держава давала дотації видавництвам ці ковідні, і там видавництва брали по 3-4-5 мільйонів гривень. Я був чи не єдиний, мабуть, такий єдиний з великих видавництв, хто не брав цих дотацій, тому що я вважав, що багатьом людям живеться гірше, ніж видавцям. І я завжди підкреслював свою незалежну від держави позицію, хоча я думаю, що в душі я один з найбільших державників. Ну, один з найбільших, господи. Ну, це неправильно, це пафосно, але, ну, тобто я справді державник. І... Так є, пане Іване, тому що, я ще раз наголошую, ваші книжки мають бути в кожному домі, і дитинство українських дітей має починатися з книжок «Баба Галамагі». Я хотіла ще запитати про вплив все ж таки українського суспільства. От наскільки запит українців впливав на те, щоб українська книга не лише залишилася в Україні, так, але й розвивалася? Тому що ми читаємо про те, що не дуже то і читаюча ніби нація українців, але тим не менше суспільство не хоче бачити російські книжки, воно хоче бачити українські. От вплив суспільства, наскільки важливий? Ви знаєте, треба було суспільство перевчати надто східної частини України, тому що ще й досі є чимало людей, знаєте, як у тій п'єсі 100-річної давності Миколи Куліша, Миномазайло, де каже, що лучше бути ізнасілованою, чим українізірваною. І багато людей того ж таки Гаррі Поттера читали в Україні російською, хоч наш був на загал краще сприйнятий людьми, і він в Поттеріані вважається одним з найкращих перекладів. І Джоан Ролінг нашу обкладинку оцінила, можна побачити там на нашому сайті, є фотографія і відео, де наша книжка, перший том Гаррі Поттера, повернуто обличчям, єдина, повернуто обличчям до глядача, але все одно цю інерцію треба було
поборювати. І в цьому плані відіграв, мені здається, велику роль Львівський форум видавців, який вже існує 25, мабуть, років. І тому що ми з'їжджалися туди, і львів'яни, вони дуже такі люди, ну, які книжка це як маленькі іконки, і вони дуже заохочували наших видавців, і ми бачили, що це наш Великдень, коли ми з'їжджалися туди, що ми потрібні. І ми таким чином бачили весь спектр книжок, що видається. І ми бачили, як чим раз більше книжок і красивіших, і тут уже і конкуренція якась така здорова, бо ти хочеш бути не гіршим, ти хочеш, ну, бути, щоб в тебе були кращі книжки, і ці книжкові конкурси. Це важливо, важлива була роль цього ж навіть форуму у Львові, куди з'їжджалися з усієї України люди, бо це, ну, Львів, це само собою таке місто культурне, і цей форум у центрі Львова, і це якось ніби здавалося, що весь Львів живе книжкою. І з цього починалося дуже важливо, і наше самоусвідомлення, і те, що ми хотіли ставати щораз кращі. Хоча було дуже важко, тому що, звісно, наприклад, в тому ж Києві центральні книгарні більшість були куплені, окуповані російською книжкою і російськими грішми. І українські книжки часто відсувалися на другий план. Але оскільки, а Баба Галамага, можливо, тут була винятком, бо, ну, ми створили якийсь такий прецедент, можливо, культ української книжки, бо у нас були дуже гарні ілюстратори. Так. Наші книжки купували, права на наші книжки купували, ну, великі світові видавництва, такі як Альфред Кноп американський, чи Темплєр англійський. Тобто, я пам'ятаю, як за часи президента Ющенка дружина президента телефонує мені: і пане Малкович, ми стоїмо там у Лондоні на Пікаділі, тут найбільша книгарня, і вся вітрина це у вашій книжці «Снігова королева». О, так. Дуже приємно. Це ми переживали такі приємні всі часи, і люди це читали, про це відчували, пишалися, і вони хотіли мати ці книжки. Це правда, пане Іване. Там справді, не знаю, Валерій, чи ти бачив цю книжку «Снігова королева», там шикарні просто малюнки. Я, якщо що, я тобі після нашої перемоги подарую твоїм дітям. Так, Іван Малкович був разом з нами. Пане Іване, дуже дякуємо вам і за роботу, за те, що долучилися до нашого ефіру поети, видавець, власник і директор видавництва «Баба Галамага». Слухай, ну я ось так гляджу на вас, і так, ну, все у вас буде добре. І все-таки, наскільки це важний момент, щоб держава не воювала супроць, я навіть не скажу у дочиненні до Лукашенки, що супроць власного народу, тому що ніякої не частка народу. Ось коли свобода є, тоді є і файні книжки, тоді є і можливість розвиватися. Коли пам'ятаєш, ось цей совєтський вираз: а що нам ваша свобода дасть, і вона нас накормить, нам треба ковбаса. А ось, коли ласка, є свобода, можна розвивати бізнес, у тим ліку, і книжки, які здавалося б, ну, які там може бути прибиток. І ось якраз про книга видавництва у несвободній Білорусі. Я хотів пропонувати господарству зараз зірнути невеличкий мій сюжет, і ми протягнемо нашу гуторку. Білоруси без перебільшення книжна нація. У умовах незупинної росіїзації, відсутності білоруськомовної едукації і інших проявів білорусщини у щоденному житті надзвичайну роль у захованні національної тоєсності традиційно відігрує книговидавництво. Прочитав книгу Владимира Короткевича і відчув себе білорусом. Почав розмовляти по-білоруську і цікавиться історією і культурою свого народу. Стандартна історія серед білоруських патріотів. Окупаційний режим Лукашенки, на жаль, цудовно розуміє силу білоруського слова. У 1994 році, коли будучий диктатор тільки-тільки дорвався до влади, наклад білоруськомовних книг складав 21,1% від усіх видадених в Україні. Затим же він неухильно знижався і останні 5 років вагається у районі 14-15%. При цьому відсоток самих білоруськомовних книг сьогодні ще менший – коля 12-13%.
Скарачаецца і колькасць выдавецтваў, якія займаюцца беларускамоўным друкам. Гэтак толькі сёлета Міністэрства інфармацыі Лукашэнкі спыніла дзейнасць адразу шэрагу выдавецтваў: Медысонт, Галіяфы, Лімарыус, Кнігазбор, якія друкавалі пераважна беларускамоўныя кнігі. 16 траўня карнікі з Губазік зладзілі ператрус у новаадчыненай краме выдавецтва Янушкевіч «Кнігаўка», дзе прадавалася таксама пераважна беларускамоўная прадукцыя. Самога выдаўца Станіслава Янушкевіча і супрацоўніцу выдавецтва Насту Карнацкую кінулі за краты. Больш за 200 найменняў кніг былі адпраўлены на экспертызу па прыкметах экстрэмізму. Вельмі паказальна тое, што «Кнігаўка» не прапрацавала нават аднаго дня. Зранку на яе адкрыццё прыйшлі лукашысцкія прапагандысты Людміла Гладкая і Рыгор Азаронак, якія ўчынілі скандал. Маўляў, чаму вы прадаеце кнігі на беларускай мове? І чаму ёсць кнігі пра князёў Радзівілаў, але няма кніг пра Суворова? Трагнеды да Костюшки. А трагнеды да Костюшки. Скажите, а про Александра Васильевича Суворова, как здесь сказано? Вот у нас есть его Суворовское училище. Купите книжку. Первое будет продолжать. Но вы же издатель, я вас интересуюсь как покупатель. При гэтым пад рэпрэсіі лукашыстаў трапляюцца не толькі выдавецтвы беларускамоўных кнігаў, але і іх чытачы. Гэтак 26 лютага летась на станцыях Менск, Паўночны і Ждановічах сілавікі Лукашэнкі затрымалі 14 пенсіянераў за тое, што тыя, едучы ў электрычцы, чыталі кнігі беларускамоўных пісьменнікаў. Лукашысты спачатку кінулі затрыманых за краты, а затым абвінавацілі іх у правядзенні несанкцыянаванай акцыі і далі велізарныя штрафы. Я хотіла відреагувати на Зарьонка, мовляв, ну, проросійські провокатори, там не дивуюся. Там був, але... до речі, активіст так само рускамірський. Так, але мене більше ось вразила ця історія, коли в електрички штрафують пенсіонерів, які їдуть і читають беларуські. Спочатку забрали, кинули у ізолятор. Вони там просиділи спочатку за кратами, а потім їх іще штрафували. А люди, можливо, просто їхали на дачу і просто читали білоруські книжки. Ну, це ж не обов'язково, що вони читали білоруською. Не знаю, ну, що вони екстремістського знайшли в цих книжках, влада. Але просто за білоруську книгу. Люди, давайте цінувати свободу. Ти видаєш, для мене ось вся ця історія, це... некое такое сюрреалистичное поглубление в нашу историю, потому что вся наша история апошніх стагоддзяў беларуская, это история российской оккупации, а так само змагання с оккупантами, и там далеко не в апошнюю чергу вялося змаганні і за беларускае слово, за беларускую кнігу. Я хацеў бы далучыць да нашай размовы якраз гісторыка і незалежнага беларускага выдаўца Алеся Пашкевіча. Спадар Алесь, мы вас вітаем. Добрый день. Спадар Алесь, я у вас вось хацеў запытаць вось па прыкладзе вось кнігаўкі, вось гэтай кніжнай кнігарні, вось гэтай, якая была зачынена, і там вось мы паказвалі ў сюжэце, адзін з наездаў гэтых прапагандыстаў і рускамірцаў быў вось, а чаму няма пра Суворова? І ведаеце, я вось чаму хацеў на гэтым моманце засяродзіцца, таму што мне здаецца, што зараз вось за апошні год-два у Беларусі назіраецца такі працэс, якога прынамсі шырока дагэтуль за ўсе часы кіраўніцтва краіны Лукашэнкам не было. Раней папросту знішчалі беларускую кнігу. Папросту выціскалі беларускія выдавецтвы. Замест іх асабліва нічога не прыходзіла, акрамя пра лукашэнкавых там Чаргінца там і так далей. А зараз мы бачым агрэсіўнае замяшчэнне якраз вось гэтага рускага міра. Ці я памыляюся і ўсё-такі не варта нагнітаць, што гэта такі, ну, адзінкавы выпадак. Як бы вы, як гісторык, як выдавец, як грамадзянін ацанілі гэты выпадак? Ну, я бы сказал бы тут, что репрессии супрати такой белорусской книги были завсёды, просто хиба, что они такие очень открытые, але, ну, и, хотя их навали это вот незалежные белорусские выдавецтвы, але их старались стримать в таким черном теле, скажем так, что не давали особливо время разгортываться, или в этой Беларуси лицензованные ведомости, требуют им от лицензии на выдание, сдавать экзамены в Министерстве информации, ну и, вядома, тым, кому не хотели давать эти лицензии, то на этих экзаменах такого проваливали. Тому, как бы, деятельности тут не было особливо широкой и догэтуль, она была закрыта за межеванием.
Что тычется там русского мира, тех самых выданий, которые ну, у отсутности яких выкидали Янушкевичу и книговцы, тут можно сказать, что на самом деле это все таки было, потому что ну, белорусская такая культурная простора, белорусская это вот книга выдавецкий рынок, он не существовал николи с таким как самостойно. И он завсёды был, ну, рисовал вот это вот одинное простора в России. Что, то, что нас выдавали мясовые выдавецы, выдавали особливо незалежные, то это было завсёды кроплей мора, моря у огульной такой вот, у огульной плыни этой книжной, бо основная часть всё-таки завозилась из России, выдавалась российскими выдавецами. И если вот это и этих выданий, то хапало, ну, всего самого, всего того за год хапало. И шенистичных этих книг, и националистичных. И про Суворова было, и про Петра Первого, и про все, что угодно. Это было не только у книгарнях, основная такая, это самые массивы, великие массивы были так само у киосках союздруков. Тому я, ну, я не скажу, что тут нечто новое в этом плане появилось. Ну, просто это, скажем, ранее, может быть, про это говорили, но ну, не являлось вот между вот таким грубой формой. Mm-hmm. А так, ну, на жаль, мы смеем в этой самой, в этом русском свете, в этой просторе. І гэта вялікая праблема. Пане Олесь, в Україні так само після розпаду Радянського Союзу була така історія, що російські книжки легше заходили на український ринок, плюс в них було більше типографій, вони і в самій Україні могли друкувати книги, і це їм виходило дешевше. Саме тому було ну, дуже багато російських книжок. Але окрім того, що був запит від українського суспільства на українську книгу, було ще бажання українських видавництв, українських бізнесменів так само будувати цей бізнес і відстояти саме свій бізнес. Як багато в Білорусі залишилося, чи, можливо, працювало, та, поки там не почалися ще більші репресії видавців білоруських, які готові були боротися за цей ринок? У нас, по-перше, не вставало этих выдавцов не так много, там, ну, может, там какие-нибудь десяток каких-то таких выдавцов вставало, какие, как правило, были дробные, не вельми богатые, какие, ну, не имели так само внутренних сходков для развития, и вельми тяжко было их добыть внутри державы от неких бизнесменов. Бо тут великое отрозненье самой украинской системы и белорусской системы, что у нас вот, в 1994 году, когда пришло до влады Лукашенко, отбывалась вот просто такая, устроилась такие авторитарные режимы, которые еще подбирал под себе, режим пророссийский, который врабил свою, основу своей политики интеграцию с Россией, и, ну, и некие такие, и Россия была основой этой поддержки этого режима. И тому просто этому не давали особливо развиваться, что когда в Украине при всех тех складанностях, которые вы задали, про то, что там и легко заходили эти российские книжки, и выдавались они в середине, и никто им там особливо ну, таких уже вельми непереодольных перешкод не створал, еще ж таки в Украине так или иначе весь час існування этой незалежной украинской державы после 91 года была некая такая политика поддержки украинского и своих власних вытворчих, и развивался так само незалежный бизнес, который, ну, вядома, при всех этих самых, всех складанностях, всех таких, называется, сбережностях, что там была олигархия, все такое, а это не менее, он не был подпадкованный. Все это не было подпадковано одному только одному центру, одной державе. Они не находились под контролем державы, и тому, например, те самые незалежные выдавцы, они могли различивать, что ну, на то, что есть меценаты, какие-нибудь у своих там неких метах, какие подтримливают это, те шира, те не шира, они подтримливают, и могли различивать на это вот внутренние гроши от этих людей. В Беларуси, на жаль, такого не было, потому что вот весь буйный бизнес, все люди вельми богатые, они так иначе были связаны с державой и тримались этих правил гульни. И тому, например, ну, часто так здаралось, ну, я думаю, что был удобный бизнес, были люди относно богатые, какие незалежные,
Але тым не менш, ну, гэта лічылася ў Беларусі заўсёды не вельмі бяспечным падтрымліваць вот гэтыя незалежныя ініцыятывы, якія, ну, патэнцыйна маглі ацэніцца дзяржавай як небяспечныя. Таму, калі нехта там падтрымліваў гэтыя даверствы беларускіх бізнесменаў, то вельмі часта бывала такое, што, ну, напрыклад, дае грошы і гаворыць, хто, крый Божа, мяне не згадвайце нідзе, што я гэта даў. Што, крый Божа, там, нідзе не пішыце ў кніжцы, што гэта за мае грошы, выдаціля. Ну, і натуральна так гэта сама, што за глядкай і капіталы не тыя. Таму, так ці іначе, мы былі заўсёды, усе гэтыя гады лукашэнкаўскай улады, мы былі не так развіваліся, як выжывалі. Імкнуліся проста хаця б нешта захаваць. І ў гэтым вот вялікае адрозненне ад беларускай сітуацыі ад украінскай. Так, абсалютна. Спадар Алесь, послухайте, мы с вами как бы цудоўна ведаем, что у Беларуси уже довольно давно одиной свободной просторой, якая захавалась, называется интернет. І калі мы бярем розныя сегменты беларускага жыцця, то мы бачым, што сапраўды сыходзяць у інтэрнэт. Всё, што яшчэ застаецца непадкантрольна, всё сыходзіць у інтэрнэт. Што датычна беларускага кнігавыдаўніцтва? Ці ёсць гэткая перспектыва сыходу ад гэтых рэпрэсіяў і хаця б выжывання, калі не развіцця, у электронным выглядзе? Альбо ўсё-ткі электронная для беларусаў гэта другасна і вельмі важна якраз вось гэта візуалізацыя, каб трымаць эту кніжку, каб трымаць эту кніжку ў руках, вось як Богданович, калі памятаеце, казаў, што у краіне светлай, дзе я паміраю ў белым доме ля сіняй бухты, я не самотны, я кніжку маю з друкарні пана Марціна Кухні. Як вы глядзіце вось на такую перспектыву сыходу ў інтэрнэт выдавецтваў? Ну, я, гэта, в принципе, не только наша проблема, вот, сам, вот, ну, не проблема, типа, просто так жыццё такое, что так ці иначе уже во всем свете развивалось это электронное книговыдавецтва, больше там проценты займали электронные книги, и из наших людей, я ведаю, многие уже отмовились в прошлые годы, навод до всяких репрессий, до всяких таких, этих, больше между нормальной ситуации, уже набывали в основном электронные книги, читали личбу, и отмовлялись от папярового. Тому это, в принципе, сусветная тенденция, от якой мы не можем быть у боку. І, в принципі, у нас вже так само були проєкти, які розвивалися у спроби так наладити спосіб електронної книги і видання, і некоторі книги виходять тільки в електронному вигляді. Була книгарня «Бай», яку теж Фінускевич організовував, була електронна книгарня і при часописі «Архе». Усе это было, но они пока что еще, скажем так, ну, нельзя сказать, было, что наше громадство цалком до того доспело, до того, как користаться менавіта электронной книгой. Ну, по великому, насколько я ведаю, что та электронная книгарня, которую выдавал Юнушкевич, она, ну, не совсем оправдала его на надеи, что она не генерировала тих прибытков, на которые он рассчитывал. И, в принципе, это не совсем, скажем так, свой часовый и поспеховый проект. Что все-таки основное, на чем у Рефтера смысл концентрироваться, это папяровая книга. То же самое, ну и про иншие проекты можно сказать, что, ну, безумовно, некая цікавость есть некий споживец, есть люди, которые добывают, но они пока что еще это не складало конкуренцию папяровой книги. Но... Что до перспектив, то, ну, конкретно все, что так, это самое. Это будет сегмент, где ты знаешь, напошираться, потому что иншего выбора просто нема. Что або выдавать так, або увеличивать той разгром выдавецтва, который теперь отбывается, что хутка не будет мовчимости выдавать у Беларуси вот эти папяровые книги нормальные, а и завозить из грамяжей так само мовчимости особливых не будет, то доведется користаться, конечно, интернетом. Будут все, кто этим занимается, кто мает досвід и охоту, будет стараться это просовывать. Таки, так, такой поспехово, но будем глядеть. Больше, что я вважаю, что это важливо. Невольный. Це важливо справді зараз робити, нехай в інтернеті, нехай поки що не в Білорусі, але таки накопичувати ось ці тексти, щоб потім їх видати у Білорусі. Дякуємо вам. Спадар Алесь, дякую великі вам за сьогоднішню розмову, так само за вашу рупливу і насамреч удячную від нас, від білорусів, свідомих білорусів працю. Дякую великі вам, я господарство нагадаю. Алесь Пашкевич, історик, так само незалежний білоруський видавець, був з нами
на відеосувязі. Ну, а я хочу звернутися до наших глядачів. Будь ласка, напишіть свою улюблену книгу у коментарях. Пам'ятайте, що лайк, поширення та коментар – це до нашої з вами спільної перемоги. І мені дуже цікаво, ось ми сьогодні дуже багато говорили про Гаррі Поттера, тому що справді Баба Галамага, вона видала Гаррі Поттера українською мовою, і це чудова книга, а ще в неї є версія художня, там, де просто неймовірні малюнки, шикарні малюнки. Ось, і ти знаєш, мені зараз здається, що от ми десь якраз на останній частині Гаррі Поттера, коли довкола зла об'єдналися його такі прибічники, які все життя жили за рахунок когось і за рахунок свого страху, а зараз вони вилізли назовні. І от зараз ми на останній частині Гаррі Поттера, коли відбувається фінальна битва добра зі злом. І коли Гаррі Поттер та його друзі шукають і знищують горокракси. Напишіть, як горокракси білоруською мовою, якщо ви читали Гаррі Поттера білоруською мовою? Ну, а я хотів би підсумувати нашу сьогоднішню гуторку якраз виразом українськомовним, які я вивучив якраз з книги Гаррі Поттера, ось українськомовне видання. Так. «Все буде гаразд». І на гэтым на сьогодні хотіли б ми вже завершити гэты выпуск. Знову ж провели ми, я Валер Уселік і непараўнальная Таня Іванська. І завершаем традиційно вельми важными словами для абодвух наших народов. Слава Україні! Живе Беларусь!